Я Антон Білай, я з Маріуполя. Там я народився, там навчався, там народив двох дітей, сина та донечку. Там я почав працювати викладачем Маріупольського будівельного фахового коледжу, який очолюю вже більше 16 років. Маю звання «Заслужений працівник освіти України». Я не вірив, що буде війна. Але за тиждень до початку повномасштабного вторгнення почав замічати, що з торгівельних центрів виїжджають відомі бренди одягу та побутової техніки. Після перших вибухів поїхав на роботу. Студентів і співробітників відпустив, а сам ще 3 дні ходив до коледжу. 26 лютого, після подвійного авіаудару поряд з коледжем, будівля була практично уничтожена. Вибиті двері, вибиті вікна. Але у відділ кадрів залишилися цілими. Вибив їх ногою для того, щоб зберегти і вивести особові справи студентів та трудові книжки співробітників. Під час постійних бомбардувань ми постійно знаходились і спали в коридорі нашої квартири, 4 разом з кішкою. 1 березня у Маріуполі зникла електроенергія. Гуртожиток коледжу знаходився в кварталі поряд з металургійним комбінатом «Азовсталь». Я також недалеко мешкав. Але там були електричні плитки, і діти вже не мали можливості собі приготувати їжі. А це діти-сироти, а також переселенці 2014-2015 року з міста Донецьк. Загалом 24 особи. Варили дома відро супу, я відносив. 5 лютого в мене в квартирі закінчився і газ. Потрібно було вибиратися в центр міста, там було безпечніше, і покликати на допомогу патрульну поліцію України для того, щоб вони евакували хоча б дітей-сиріт. Так і сталося. 15 березня в тому районі, де ми знаходились, все ближче і ближче почало прилітати. Ми почали виїжджати з міста. Це була жахлива картина. Корки з автомобілів, над нами постійно кружляв російський літак. Дуже багато розбитої техніки, але найстрашніше – це трупи людей. Деколи накриті, деколи ні. Я наказав дітям сісти на підлогу і не дивитись у вікно. Коли ми їхали до Запоріжжя через чисельні блокпости, нас постійно перевіряли, машину перегортали з ног до гори. Я, звичайно, трохи побоювався, щоб вони дізналися мою посаду та про українську позицію. До речі, на одному з блокпостів до моєї мами підійшов орк і спитав: «Хліба хотіте?» Вона розгубилася і знайшла тільки що відповісти, що вона вже 2 тижні хліба не їла. Він сунув їй 2 булки хліба, закрив двері і наказав проїжджати. Не знаю, що це було. Або він згадав свою матір, або добрий жест освободителей, але таке було. Коли ми приїхали до Запоріжжя, я пішов відкривати багажник. До мене підійшов літній чоловік у військовій формі і спитав, навіщо я це зробив. Кажу: ну, звичайно, для перевірки. Він мене обійняв і вимовив: не хвилюйся, хлопче, ти вже серед своїх. У мене на очах навернулися сльози, я відвернувся і заплакав. 25 березня ми приїхали в Хмельницький. 13 квітня Маріупольський будівельний фаховий коледж розпочав свою роботу на базі Хмельницького політехнічного фахового коледжу. Керівництво та педагогічний колектив створили нам найгарніші умови, які можна собі уявити. Нам були надані адміністративні приміщення, навчальні аудиторії, можливість користуватися всіма інфраструктурними підрозділами. Для 5 сімей, які переїхали з міста Маріуполя, викладачів, а також 16 студентів, був створений міні-хостел саме для маріупольців, в якому проживали 8 дітей-сиріт, 4 з яких знаходяться на повному державному забезпеченні, в яких я є державний опікун. В червні 22-го року, вже знаходячись в Хмельницькому, вимушений був через Європу і Російську Федерацію їхати до
окупованого Донецька для того, щоб забрати двох дітей-сиріт, в яких я є державний опікун, яких орки туди вивезли незаконно. На сьогодні наш колектив мешкає в Хмельницькому. Що з моїм будинком? Він спалений і зруйнований. У мене є відео, як екскаватор закінчує рівняти його з землею. У мене залишилась тільки зв'язка ключів. Ключів від квартири в будинку, якого немає.